Всім привіт! Мене звати Дарія, і я ваш персональний стиліст, а ще просто по життю професійний шопоголік із стажем вже понад 10 років. Я працюю як з жінками, так і з чоловіками, і сьогоднішнє наше відео буде присвячено саме чоловікам. Про що я хочу розповісти? Хочу розповісти про ті речі, які роблять ваш вигляд неактуальним і несучасним, на жаль. Ми не будемо казати про тренди, про якісь нові покази 2023-2024 років. Ми будемо сьогодні говорити про такі приземлені речі, які кожен чоловік може використовувати в своєму повсякденному житті і просто не знати про те, що ці речі роблять його вигляд неактуальним та несучасним у 2023 році. Тому поїхали. Основні моменти, які роблять вигляд чоловіка несучасним та неактуальним. Сьогодні зберемо близько 12 пунктів. Перше – це речі не за розміром. Що я маю на увазі? Якщо, можливо, ви набрали вагу, або попрали ваш светр чи джинси, і вони змінились у розмірі, тобто стали на вас замалими. Будь ласка, не треба носити такі речі. Я розумію, що не у всіх є спроможність купити щось нове і таке інше, але ми можемо просто їх не використовувати у своєму житті, ми можемо вдягати інші речі і просто не носити маленькі речі. Особливо це видно, коли за маленький рукав на футболочці, коли вона врізається у пахви, коли врізається у пахви ваш светр або поло, або гольф, коли джинси замалі в талії, а над цією талією ще з'являється в нас живіт. Коли, наприклад, верхній одяг вам замалий, і він так дуже важко застібається. Або якщо сорочка у гудзиках розходиться по тілу, то це не ок, і, будь ласка, давайте так не робити. Друге – це приталені силуети, особливо там, де є зайва вага або велика м'язова маса. Що я маю на увазі? Ми не маємо вдягати щось дуже приталене, щось дуже таке по тілу, там, де в нас, наприклад, пухкі руки або навпаки дуже накачені, перекачені руки. Ми можемо подумати, що таким образом ми зробимо наші руки ще сексуальнішими, ще гарнішими для людського ока, але, як правило, то ми зробимо все з точністю да навпаки. І таким чином ми будемо привертати увагу туди, де ця увага не потрібна. Так само якісь вузькі джинси на дуже накачаних ногах. Це не буде виглядати дуже красиво, це не буде підкреслювати ваше тіло, а навпаки буде робити ваше тіло якимось, знаєте, в лапках гібридним, нездоровим, неприроднім, якось так. Наступне – це відсутність балансу об'ємів. Тут є дуже легке правило. Ми просто маємо додати об'єм туди, де нам його не вистачає, і забрати об'єм там, де його забагато. Наприклад, якщо в нас великі плечі і маленькі бедра, тоді ми додаємо об'єм саме в нижню частину. Як ми додаємо об'єм? Прямими джинсами та широкими джинсами. Джинсами або брюками карго із кишенями нашитими. Брюками із нашивками. Будь-якими речами, які зроблять наші бедра об'ємнішими. Або навпаки, якщо в нас є великі бедра, якщо в нас є великий живіт, а от об'єму в плечах нам не достає, тоді ми додаємо об'єм саме в верхню частину. Як ми додаємо його? Якимось оверсайз-топом, футболкою, сорочкою, футболкою із спущеною лінією плеча, піджаком, як на мені саме зараз чоловічий піджак із окресленою лінією плеча, плече ще й виходить за моє плече. І таким чином ми дуже легко коригуємо нашу фігуру і робимо її такою дуже збалансованою. Далі, це невідповідність дрес-коду або невідповідність події. Це коли ми вдягаємо речі, які не відповідають тому місту, куди ми прийшли в цих речах. Наприклад, коли ми йдемо гуляти по парку з дитиною у якомусь робочому одязі, у костюмі офіційно-ділового стилю. Або навпаки, коли ми в спортивному одязі приходимо на роботу. Навіть якщо в нас немає дрес-коду на роботі, все одно краще, якщо ми будемо плюс-мінус виглядати так, як би ми мали виглядати при присутності такого дрес-коду на робочому місці. Далі, це заправлені футболки, гольфи, сорочки в брюки при наявності животика. Завжди, коли в нас є
животик активний такий, коли в нас є зайва вага у цій зоні, ми не маємо заправляти футболки, сорочки, рубашки, гольфи, лонгсліви, да будь-що у талію, у наші брюки та джинси. Чому? Тому що таким чином ми ще більше привертаємо увагу людей до цієї зони. Хоча ми маємо зробити все з точністю, да навпаки, ми маємо цю увагу від цієї зони відвести і перевести її на інші зони, а саме на плечі і на бедра. Тобто, якщо в нас є активний животик, ми просто обираємо прямі силуети, прямі футболки, не дуже оверсайз, але і не дуже приталені. Прямі рубашки, які ми виправляємо, гольфи, які ми так само виправляємо, і також зверху можемо додавати верхній шар, який буде тільки коригувати нашу фігуру. Далі це джинси скіні. Це таке продовження теми щодо балансу об'ємів, але джинси скіні – це взагалі дуже цікавий вид одягу, тому що джинси скіні не пасують жодному чоловічому типу фігури. Тобто, якщо в нас тип фігури, наприклад, перевернутий трикутник, і в нас великі плечі, але маленькі бедра, і ми ще туди надягаємо джинси скіні, то ми таким чином підкреслюємо те, що в нас маленькі бедра, і ще більше додаємо увагу наверх, хоча маємо робити все навпаки. Якщо навпаки, в нас маленькі плечі і великі бедра, якщо в нас ноги мають зайву вагу, якщо в нас великі бедра або, можливо, накачані бедра, і ми туди вдягаємо джинси скіні, то таким чином ми просто спотворюємо наші ноги і... Ну, взагалі, наш вигляд у цьому одязі ніколи не буде актуальним, сучасним і ніколи не буде пропорційним, ніколи не буде виглядати природньо і корекційно. Тому, будь ласка, про джинси скіні я так би радила чоловікам забути взагалі назавжди. А зараз ви можете почути, що джинси скіні повертаються в моду, але це ми кажемо, по-перше, про жіночу моду, і, по-друге, правда, повірте мені, джинси скіні ніколи, нікому не підходять, якщо ми говоримо про чоловіків. Далі. Використання в образах суто чоловічих кольорів. Звичайно, ми всі розуміємо, що немає такої градації чоловічі та жіночі кольори. Але що я маю на увазі? Чоловіки часто намагаються використовувати якісь більш темні, приглушені кольори, кольори монодробу, можливо, світлі, але вони так уникають пастельних, рожевих, лілових, бузкових, небесно-блакитних, кольорів топленого молока, кольорів кави з молоком, тобто таких цікавих кольорів. Є, я знаю, що там пласт чоловіків, які вагаються, чи мають вони право їх носити. Так от, ми всі маємо усі права, нічого не заборонено. А щодо таких кольорів саме для чоловіків, я хочу вам сказати, що вони виглядають на чоловіках навіть краще і цікавіше за жінок. Тому, будь ласка, вдягайте, користуйтесь, будьте яскравими, будьте красивими і не бійтесь, що хтось скаже вам, що ви якийсь нечоловічий. Далі. Відсутність аксесуарів та страх принтів. Я об'єднала це в один пункт, поговоримо окремо про кожний. Відсутність аксесуарів – це коли чоловіки, знову ж таки, по якимось своїм причинам намагаються не використовувати аксесуари в своїх образах. Але я вам скажу, що це дуже також чоловічно, це дуже актуально, сучасно, красиво. І аксесуари завжди доповнюють образ доречним чином. Що чоловіки можуть використовувати в якості аксесуарів? Годинники, браслети, обручки, прикраси на шию навіть, хустинки та краватки, сумки або якісь гаманці або косметички, які ми носимо в руках. Тобто будь-що, якщо ви додасте хоча б один, два, можна три елементи, ваш образ буде набагато цікавішим оку і мені буде приємно, мені і будь-кому, хто буде на вас дивитись, буде приємно зачепитись за ваш образ і розглядати ваш образ хоча б на декілька секунд довше, ніж я б розглядала його без аксесуарів. І щодо страху принтів, скажу просто, що ви не маєте боятись їх, ви маєте їх використовувати, маєте повне право на це. Особливо принти
квіткові, анімалістичні, геометричні, якісь яскраві принти. Я знаю, що чоловікові так дуже непривично одягати на себе. Якщо ви бажаєте використовувати принти, але не знаєте, як їх імплементувати в свій стиль так дуже тендітно і акуратно, то ми можемо використовувати принти саме в аксесуарній групі або подалі від обличчя, від портретної зони. Тобто це взуття, це сумки, це аксесуари і, можливо, там брюки, якісь, знову ж таки, кармани, нашивки і так далі. І також щодо принтів, можемо додавати принти туди, де нам не вистачає об'єму, як ми вже визначились. Тобто, якщо нам не вистачає об'єму знизу, то ми додаємо принти на брюки, на джинси. Якщо нам не вистачає об'єму зверху, то ми додаємо принти на футболки, сорочки, піджаки, верхній одяг. Далі, це образи із мінімальною кількістю речей та одношарові образи. Це коли ми вдягнули джинси, вдягнули футболку, вдягнули взуття і пішли гуляти. Звичайно, я розумію, що це зручно. Я розумію, що чоловікові не завжди хочеться багато думати про те, що вдягти, як зібрати свій образ і так далі, і таке інше. Але просто майте на увазі, що чим більше речей на вас буде вдягнуто, тим довше, знову ж таки, око буде залишатися на вашому образі і розглядати ваш образ. Таким чином, якщо ми вдягнемо, наприклад, футболку, зверху сорочку, зверху ще джинсову куртку або бомбер, сорочка буде в нас розстібнута, куртка в нас буде розстібнута, то ми таким чином зробимо дуже сучасний, дуже актуальний, дуже класний аутфіт та цікавий чоловічому оку, яке буде на вас дивитись. Тому, звичайно, одношарові образи – це не табу, але пам'ятайте про багатошаровість і пам'ятайте про правильну багатошаровість. Правильна багатошаровість – це коли кожен наступний шар цупкіший за попередній. Далі – це видима спідня білизна та використання в образах речей, які мають бути нижнім шаром, під светрами, кофтами, піджаками і так далі. Щодо спідньої білизни, тут все зрозуміло, просто маємо сказати, що ніхто не має бачити вашу спідню білизну, особливо якщо це там труси, які торчать із джинсів, із брюк і так далі. І часто майки, які чоловік вдягає як нижній шар під футболку, під светр, під гольф, під лонгслів і так далі. Дуже часто таку майку я бачу своїм зором, я і будь-яка інша людина бачить своїм зором. Так от, буде набагато краще, якщо ми її не зможемо побачити на вашому тілі. Для цього можу запропонувати замінити таку майку на тоненьку футболку. Щодо другого, використання в образах речей, які мають бути нижнім шаром, це саме про цю футболку. Якщо ми будемо використовувати футболки як нижній шар, то це мають бути такі не цупкі, тоненькі футболки. І ось такі футболки ми не маємо носити в нашому повсякденному житті як єдиний шар. Ми маємо носити їх тільки під светр, під лонгслів і так далі. А якщо ми таку футболку вдягаємо із джинсами і йдемо гуляти, то хай така футболка буде із цупкою та структурованою тканини. Наступне – це невідповідність взуття образу та брудне недоглянуте взуття. Щодо другого, я думаю, тут все всім зрозуміло, дуже багато про це казали, дуже багато розказували про те, що якщо ми бачимо людину, особливо чоловіка, то перше, на що ми будемо звертати нашу увагу – це взуття. Друге, можливо, годинник або просто повний аутфіт. І третє – вже тіло, обличчя, очі і так далі. А щодо невідповідності взуття образу, це коли ми знову ж таки вдягаємо спортивний костюм із класичними лоферами, або лоферами у стилі преппі, або там, знаєте, сліпони, але вони із кісточкою, це вже йде в стиль преппі, це вже йде в офіційно-діловий стиль, і такі сліпони або лофери ми не маємо носити із спортивним одягом. Так само навпаки, коли ми вдягаємо брюки в офіційно-діловому стилі, а зверху хочемо додати худі, наприклад, або світшот і створити такий дуже цікавий образ у стилі smart casual. Окей, якщо цей світшот або худі, він буде без принтів, ми не зможемо визначити його бренд, ми не зможемо визначити, чи це спортивний стиль, чи все ж таки casual, це підходить, це класно, це стиль еклектика. Я в окремому відео розповім, що це таке. Але якщо ми вдягаємо брюки в офіційно-діловому стилі, а при цьому худі в нас містить таке лого Under Armour, наприклад, або це взагалі якийсь спортивний одяг, таке поєднувати не треба. Хоча ми казали про взуття,
Але я думаю, що ви зрозуміли, що просто взуття має відповідати вашому образу зверху. І останнє – це голі щиколотки восени та взимку. Щодо цього, я розумію, що до сих пір чоловіки дуже полюбляють такі вкорочені брюки та вкорочені джинси. Дуже часто ці вкорочені брюки або джинси, вони такі звужені знизу. Окей, ми можемо це носити, але щоб ви пам'ятали, прямий силует буде більш актуальним зараз. Так от, коли ми носимо такі вкорочені джинси, ми не маємо відкривати нашу голу ногу, якщо це осінь, зима або там холодна весна, наприклад. Особливо, якщо ми бачимо чоловіка зверху в пальто вовняному, зверху в шарфі, щось там, взагалі купа одягу зверху, а знизу я бачу тільки брючки, і не завжди вони дуже теплі, і ще й голу ногу, це виглядає взагалі неприродньо і навіть так трохи ненормально. Тому голі щиколотки – це окей, але влітку. Взимку хай ноги будуть закритими, і для цього ми просто надягаємо шкарпетки. Бажаємо чорні – чорні, білі – білі, кольорові – кольорові, клас, принтовані – клас. І хай ми будемо бачити ці шкарпетки, але не ваші голі ноги. Все, на сьогодні це все. Я дуже дякую вам за увагу. Хочу вас попросити підписуватись на мій канал. Рафа, будь здоров! Підписуватись на мій канал, ставити мені вподобання, писати мені питання, щоб я наступні відео знала, про що для вас зняти, і щоб вам було цікаво їх дивитись. Дуже хочу вас спитати про вашу підтримку, тому що, на жаль, чоловічі відео набирають дуже мало переглядів, дуже мало лайків. Тому підтримайте мене і напишіть, що вам було корисно, якщо це так було, щоб я і далі продовжувала розповідати не тільки жінкам, а й чоловікам про сучасний стиль, про моду і про все, що я можу вам розповісти. Дякую, люблю, цілую, обіймаю і слава Україні!